Нік, отже, як так сталося, що ти вирішив зайнятися проєктом про українську міфологію та архетипи? Власне, все почалося з захоплення міфологією і, зокрема, українською міфологією. Я зрозумів, що українська міфологія – одна з найбагатших в світі. І друга думка була про те, що вона, напевно, одна з найменш вивченіших в світі і одна з найменш візуалізованих і, взагалі, відтворених в сучасному культурному контексті. І після цього прийшло рішення, що це потрібно змінювати. А скажи, чи є в тебе особистий досвід чи бачення, як розуміння власної міфології та архетипів впливає на особистість та на суспільство? Власне, міфологія, вона є основою культурного коду нації і усвідомлення своїх архетипів, своїх національних паттернів, воно є визначальним для того, як кожна людина розвивається і формується в рамках соціуму. Це перший момент. І другий – це, власне, є важливо для самого соціуму не втрачати свої глибинні зв'язки і глибинні корені прив'язки до тієї території, на якій ти живеш. Зараз ми бачимо, що в українському суспільстві часто немає того бекграунду, який, наприклад, є в інших державах, які приділяють достатньо багато уваги створенню свого міфу. Це можна говорити і про скандинавські країни, і про Америку, про Китай, де люди змалечку знають, на яких міфах вони виростають, і у них є розуміння того, чому їх держава сильна і чому їх держава відіграє важливе значення в світі. Українцям, власне, доводиться виростати на такому міждоріжжі між російським культурним контекстом, радянським культурним контекстом, американським, європейським. І в цьому плані якась українська історія, українська автентика виглядає більше шароварщиною або якоюсь такою лубочною історією, яку намагаються вписати в сучасний культурний контекст. Наше завдання, власне, віднайти оці древні історичні паттерни і архетипи і перенести їх в сучасну візію, в сучасний світ, який вже став діджитальним, і таким чином допомогти їм зберегтися, відтворитися і стати популярнішими і в Україні, і в всьому світі. А от скажи, наразі українське суспільство проходить певну ініціацію, та ми спостерігаємо такі спроби сформувати, відновити, повернутись або укріпити власну національну ідентичність. І на тлі цього, як ти можеш пояснити, наскільки цей проєкт унікальний, в чому його цінність для України саме зараз? Власне, унікальність проєкту в тому, що ми перші, хто, власне, вирішив зробити комплексний проєкт з української міфології. До нас дійсно були спроби і створення візуалізації певних персонажів, створення культурних продуктів, таких як анімація, кіно. Дійсно створюються і пишуться книжки про українську міфологію, про українських персонажів. Але ми підходимо до цього стратегічно. Ми створюємо проєкт не лише як мобільний додаток, яким він буде в цьому році, а як проєкт про змісти і сенси, і проєкт, який має, власне, сформувати суспільну думку довкола того, що міфологія потрібна, і як правильно використати її для того, щоб держава виходила на новий рівень розвитку, і суспільство виходило на новий рівень розвитку і самосвідомості. А скажи, чи ти маєш ідеальне бачення цього проєкту, як він, на твій максимально ідеальний погляд, може розвинутися? Якщо говорити про розвиток проєкту на найближчі роки, в цьому році ми за підтримки Українського культурного фонду створюємо перший етап – це мобільний додаток. В ньому ми представляємо 20 персонажів. Якщо говорити сучасними поняттями, ми створюємо контент, зручний для сприйняття молодої аудиторії. Відповідно, ці персонажі, анімовані, діджиталізовані, будуть в мобільному додатку і будуть доповнені реальності. І в найзручніший спосіб дитяча і молодіжна аудиторія зможе познайомитися з українськими міфічними персонажами і побачити їх фактично на відстані витягнутої руки за допомогою, власне, доповненої реальності. Наступними етапами проєкту ми бачимо створення, власне, такої загальної платформи, яка допоможе розвивати українську міфологію, відтворювати нових персонажів, включати їх в різні сфери, наприклад, кіно, наприклад, література, наприклад, комп'ютерні ігри, туризм. Тобто ми знаємо, що зараз у нас є певна проблема з формуванням туристичного бренду, і ми впевнені, що українська міфологія може в цьому допомогти і, власне, популяризувати як певні регіони,
так і вивести український бренд туристичний на світовий рівень. Так само в Україні є дуже багато персонажів, які можуть представляти Україну в світі і залучати сюди для нас іноземних туристів своїми образами, формуючи унікальний імідж цієї території. Крім того, ми бачимо, що на майбутнє наші персонажі могли б стати потужним генератором нових ідей, власне, для Голлівуду, де зараз вже спостерігається певний брак ідей. А в українському міфічному світі, в пантеоні української міфології і фольклору є, власне, дуже потужне джерело, з якого можна створити не один десяток блокбастерів і серіалів і показувати їх всьому світу на Netflix і HBO. Тому плани у проєкту глобальні. Я сподіваюся, що цей рік дасть нам потужний поштовх, а на майбутнє ми будемо з року в рік посилювати і покращувати цей проєкт. І років через 5-10 весь світ дізнається про те, наскільки крутий і цікавий в Україні пантеон міфологічних персонажів.